селі Чупівці намагаються закрити початкову школу. Навчальний заклад, що знаходиться в селі, функціонує багато років. Школа вкрай потрібна населеному пункту. Хоча відвідують її лише 17 діток. Вона повинна працювати, кажуть батьки. В установі вони зробили ремонт за власний кошт. За нас взагалі ніє кому застати. У нас гарна школа, класи, і вчитель у нас хороший. Ідіть, подивіться, ми хочемо, щоб наші діти ходили тут у садок і до школи. Бо ми много чого до того руку прикладуємо. Самі своїми руками робимо ремонт. Чого нам ніхто не пояснює, нормально не прийде, не вкаже якийсь документ, а кличуть батьків окремо. Тим єдно кажуть, а тим другоє кажуть. Їздити щодня до школи в сусіднє село діти не в змозі. Хоча влада територіальної громади обіцяла, що малечу до закладу доправлятиме шкільний автобус, то батьки не вірять. Я тут працювала і в садочку, і в школі вчителем початківцем, тому що я можу стверджувати, в нас ніколи не було багато дітей, але є інший факт того, що наші діти завжди були сильні, розумні, артистичні. Кажуть, що будуть боротися за функціонування початкової школи до останнього. Та просто так не здадуться. Тепер мені треба думати, як піти, добратися, забрати дитину, привезти дитину чи в лікарню. Чи ніхто за тим не дивиться, ніхто не контролює цього, якби не дуже їх цікавить. Далі, першокласники, маленькі дітки із старшими школярами будуть йти в автобус. Ну, де факт, що вони там просто не погубляться перший місяць? Ну, я не знаю, для мене мені це складно. Діти підуть. Мало того, що в них адаптаційний період, просто школа, це все нове. Там купа нових дітей, купа нових вчителів. Для дитини це складно. Мами дітлахів кажуть, що причиною закриття називають відсутність фінансування. На запит журналістів надати коментар стосовно ситуації, що склалася у Ракошинській селищній раді, до якої зараз належать Чупівці, відмовилися. Якщо то є законно, то ти покажіть нам бумаги. Якщо то є законно, дякую. Я дуже проти, щоб нашу школу закривали, тому що, як каже сільська рада, що потрібно закривати, але нам ніхто нічого, ніякого документа не дає. Я вважаю, що якщо не закривають ні одну школу, чому мають нашу закривати? Чому наші дітки мають ходити і мають бути інакші, як, наприклад, другі? Наразі ситуація школи залишається невирішеною. Батьки переймаються, а чиновники мовчать. Та найгірше те, що діти за 2 тижні до першого дзвоника змушені шукати нову школу. Перспективи тут найгірші, адже ходять чутки, що Чупівський садок також на межі закриття.